18:45. Факти підбивають підсумки святкового понеділка, 8 березня. Добрий вечір. Та спершу до новин несвяткових. Ковід продовжує вкладати українців на лікарняні ліжка та забирати життя. За минулу добу понад 2000 госпіталізацій та 106 смертей. Захворіло понад 5500 людей. Найбільший приріст недужих у Вінницькій та Житомирській областях. Далі Прикарпаття та Львівщина. Відсьогодні Закарпаття. У червоній зоні місцеві лікарні переповнені. Медики кажуть, ситуація критична. Якщо так піде й далі, доведеться вибирати, кого лікувати. Закарпаття від сьогодні у червоній карантинній зоні через стрімке збільшення кількості хворих на коронавірус. На минулому тижні щодня тут виявляли понад 5000 нових інфікованих. Найбільше було 748. За останню добу COVID-19 підтверджено у 307 закарпатців. Лікарні заповнені більш ніж на 80%. У реанімаціях місць вже немає. Лікарі кажуть, ситуація вже критична і попереджають про медичне сортування інфікованих. Ми зараз знаходимося в такому маленькому цикноті. У нас у день, помимо того, що маємо концентраторів біля 100, помимо того, що маємо кисневу станцію, це все обладнання вже не витримує. Лишилося 5 балонів кисню. І що маємо робити? Школи і виші перевели на дистанційне навчання, магазини зачинені, окрім продуктових. Громадський транспорт не ходить, залізниця припинила продаж квитків. Рейсові автобуси можуть їхати лише транзитом. Кафе і ресторанам дозволено працювати лише на виніс, а салонам краси – за попереднім записом. Попри заборони, нічні клуби сьогодні планують працювати, перукарні переповнені. Незручність. Вперше вийшли в місто, батько хотів купити подарунки нам, жінкам, на 8 березня, але все зачинено. Але це все дрібниці. Треба, щоб люди виздоровіли. Поки що Закарпатська область має і найменше вакцинованих від коронавірусу. З початку кампанії тут щепилося трохи більше 300 людей. На Дніпропетровщині вже вакцинувалося майже 2000 медиків. Щоденно 8 мобільних бригад роблять щонайменше по сотні щеплень. Ось епідеміологічна ситуація в області погіршується, кажуть фахівці. За останні 2 тижні щоденно додається від 200 до 500 нових випадків зараження. В той час кількість тих, хто одужав, вдвічі менше. Регіон залишається одним із антилідерів за смертністю. Нині показник летальності по області незмінний – 3%. Цифри не зменшуються з кінця літа. Якщо рівень епідемічної небезпеки залишиться на тих же цифрах, то стан, який в нас був з вами наприкінці жовтня, у листопаді, ми досягнемо найближчі 3 тижні. Вакцинація триває у Запоріжжі. Сьогодні в одному з тамтешніх ковідних шпиталів щепили із десяток людей. Препарат ввели бригаді швидкої, військовослужбовцям Нацгвардії та кільком посадовцям. За словами урядників, область отримала 24 тисячі доз ковішилду. У нас нема такого збільшення кількості хворих, як, на жаль, є в наших західних регіонах. Хворі, які госпіталізовані, це близько 18% від всього ліжкового фонду. На Харківщині від старту вакцинації щепили лише до 400 медиків. Це навіть менше 1% від загальної кількості. Нині від щеплень зазвичай відмовляються ті, хто вже перехворів, а також медики, які розраховують на іншу вакцину. Найбільше щеплених від коронавірусу нині у Донецькій області – більше 2000 людей. Світлана Ковбиця, Марія Малевська, Христина Венгулюська та Андрій Почтів. Факти ICTV. За добу в Україні зробили 910 щеплень від ковіду. Загалом вже вакцинувалися близько 15 тисяч українців. У світі в середньому роблять по 8 мільйонів щеплень щодня. Вже вакцинувалися 304 мільйони людей. Такі дані опублікувало видання Bloomberg. Сполучені Штати, які нині на першому місці за кількістю нових випадків, найактивніше проводять вакцинацію. Майже 18% населення вже отримали щонайменше одну дозу. В Китаї вакцинували понад 52 мільйони людей. У Великій Британії – 23 мільйони. Більшості населення в Ізраїлі зробили щеплення, тож в країні вже послабили карантин. Навіть дозволили в'їзд іноземцям у разі важливої причини. А от у Європі постійно фіксують спалахи, недуги, тож деякі країни не поспішають скасовувати обмеження. Уряд Німеччини лише після 4 місяців карантину поступово дозволив відновити бізнес. Відкрилися книжкові та квіткові магазини, косметичні салони та автошколи. А кожен громадянин може раз на тиждень безкоштовно робити тест на коронавірус.
9 українців, які потрапили в ДТП у Польщі у важкому стані, повідомляють у ДСНС. У місцевих лікарнях загалом 24 людини. Напередодні польська прокуратура висунула звинувачення одному з водіїв українського автобуса. 48-річного чоловіка допитали. За даними слідства, ймовірною причиною аварії став невдалий маневр. Сам водій каже, нічого не пам'ятає і поки не згоден взяти на себе провину. Чоловікові заборонено залишати Польщу. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, аварія з українським автобусом, який виконував рейс Познань-Херсон, сталася у ніч на 6 березня за 30 кілометрів від кордону з Україною. В автобусі було 57 людей, п'ятеро загинули. На передовій за минулу добу зафіксовано 5 ворожих атак. Зранку було гаряче у районі Водяного. Російські окупанти гатили із гранатометів та стрілецької зброї. Загалом, кажуть бійці, ситуація контрольована і контролюють її не тільки наші чоловіки, а й жінки. І про них наша наступна історія. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання, в день таки розцвітає весна на землі. Піснею Софія сьогодні вітає своїх маму та сестер, заради яких і пішла на передову. Третій рік поспіль дівчина зустрічає весну на передовій. Зізнається, в окопах та в бліндажах хлопці завжди намагаються допомогти, хоча їй до душі більше гендерна рівність. Дрова рубаю, окоп копаю. То все на рівні з хлопцями? Ну, стараюсь, да. 8 березня Софія не святкує, та будь-яка увага з боку чоловіків, зізнається, мимоволі піднімає настрій. Було дуже приємно вчора, наш комбриг поздравляв всіх дівчат зі святом. Дівчат на передовій зустрінеш не часто, тож і не дивно, що кожен боєць намагається якось їм допомогти. І тут неважливо, чи то 8 березня, чи будь-який інший день. На передовій я тримаю, для мене це звичайний день, звичайний військовий обов'язок. Так, нам хлопці дають вихідний день, але... Але це війна, і втрачати пильність тут не можна ні на хвилину. Тим паче, що останнім часом окупанти активізувались. За перший тиждень березня окупанти 43 рази порушили режим тиші. Зокрема, гатили з гранатометів та мінометів. Також активізувалися ворожі снайпери. За даними нашої розвідки, на Донбас заїхали саме кадрові російські стрілки. Працюють, во-первых, працюють по нашим больничкам. Дуже часто, ну, перевіряю, як би, смотрим ми, не смотрим, ну, стараємося сильно не вилазити. Ну, як би, де проходиш, воно слышно, де ти промелькнув, де є такі моменти, що трошки помітно, то промелькнув, потім постріл пішов, послышав, значить, працює снайпер. Черговий доказ того, що по той бік лінії розмежування працюють саме російські найманці, наші військові знайшли днями просто у полі. Військовослужбовцями бригади було захоплено безпілотник, який впав і... За ознаками він впав через несправність батареї, тому що коли ми вилучили батарею, вона була вздута. А ще на цій ж батареї було саме російське маркування. Пілотник ЗАЛА 421 – це військовий легкий безпілотник, який розроблявся та використовується виключно Збройними силами РФ. Що ж намагались російські найманці зафіксувати за допомогою цієї пташки, наразі з'ясовує Служба безпеки. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. 8 березня у столиці сьогодні відзначали маршем жінок. Його проводять не вперше. Він покликаний привернути увагу до рівності чоловіка і жінки та до проблем домашнього насилля. Цього року марш жінок має ще одну тему – пандемія. Учасники закликали захистити жінок, які рятують від ковіду, та підтримати одиноких матерів. На марші були представниці ЛГБТ-спільноти, навіть білоруські, які прагнули привернути увагу до політичної кризи в їхній країні. А ще сьогодні у столиці провели велике жіноче раллі. Про все докладно Олег Корнієнко розповість. Не святкують, а мітингують. Цьогорічний марш жінок на Михайлівській площі найвелелюдніший. Панянки різного віку вийшли, аби нагадати про свої права. Тема маршу – у пандемії жіночі обличчя. Активістки вимагали від влади не забувати про гендерну рівність, соціальний захист жінок, які рятують від коронавірусу, і підтримати самотніх матерів. Ратифікація Стамбульської конвенції, в першу чергу, боротьба з домашнім насильством. Ось так само я виступаю в підтримку ось на моєму обличчі наших польських сестер, адже в Польщі заборонили аборти навіть за медичними показаннями. Поруч із жінками крокують і чоловіки. Вони переконані, цей день не варто зводити винятково до квітів і слів про красу, бо це нагода говорити про реальне безправ'я жінок.
Я сюди виходжу другий рік поспіль для того, щоб у жінок і у чоловіків були рівні права, для того, щоб жінки не мали жодної дискримінації, не в роботі, не було насильства в сім'ї. Зірвати марш намагалися кілька сотень радикально налаштованих молодиків, але правоохоронці швидко відреагували і утворили кордон. Затримали лише одного чоловіка. Та цей інцидент на ходу не вплинув. Мітингувальниці оголосили свої вимоги і спустили на Поділ. А тут від ранку ревуть двигуни автівок. Одні перевіряють потужність своїх коней, інші протирають вікна. Запорука перемоги? Так. А дехто взагалі заліз на капот і демонструє свої раритетні «Жигулі». Настя, як вам сидиться на такій раритетній? Нормально, да? Від стареньких «Жигулів» до тюнінгованих джипів. Великі і мініатюрні. Тут автівки на будь-який смак. З самого ранку вони вишукувалися на контрактовій площі для щорічного великого жіночого раллі. Я думаю, що в житті потрібно все випробувати, всі можливості. Для пані Валентини це перше змагання у житті. Але переконує, жодних труднощів не бачить. За кермом уже більше 30 років. 8 років відпрацювала на тракторі, так що. Для вас на машині це вже таке? Не можна сказати таке. Завжди є випробування. Натомість у Анастасії водійського досвіду менше. Однак впевненості їй не позичати. У попередні роки виконувала роль штурмана. Сьогодні вона піотеса. А не боїтеся, що їй вже там років 40, напевно, може підвести? Ні, не підведе. Не підводила жодного разу. Кілька годин реєстрації і найочікуваніший момент – старт автораллі. Кожна з водійок демонструє свої навички. На цьогорічне велике жіноче ралі з'їхалося 42 екіпажі. Маршрут – 70 кілометрів вулицями Києва. Щоправда, летіти на шаленій швидкості заборонено. Та це учасниць не засмутило. Насамперед, це насолода для душі. Нікому не вздумайте, ні в кому нічому не доказувати. Це адреналін, це, можливо, страх помилитися, це бурління всередині, це неймовірний приємний страх. І хоча акції кардинально різні, жінки і на Михайлівській площі, так і на Контрактовій переконують, гендерна рівність в Україні має нарешті таки запанувати. І кожна з них своїм прикладом намагається розвіяти міф, що жінки – це лише берегиня домашнього затишку. Олег Корнієнко, Артур Турович, «Факти», ICTV. 8 березня як жіночий день можна святкувати, піддаватися квітковому ажіотажу, вітати всіх навколо жінок чи не сприймати взагалі. Та безглуздо ігнорувати проблеми, з якими у сучасному світі стикаються жінки. І одна з таких – гендерна нерівність. Приміром, в нас 330 великих бізнес-компаній і лише 11 з них у власності жінок. Зате медсестер – 96%, вчителів – 86%. В уряді хочуть запровадити гендерні квоти, та поки чиновники планують, українки самі доводять ділити роботу на жіночу і чоловічу. Банальний застарілий стереотип, який треба викорінювати, розповідає Христина Величанська. Її зміна триває 5 діб, саме стільки провідниця Інна курсує з Києва до Франківська. Є полочка, є подушка, одіяло. Ось така дорожня сумка, як пасажира. І так уже 15 років. За рейсою в вагоні понад 100 пасажирів. Бувають різні і привітні, і з ножем у руці. Жінку вже важко чимось здивувати. Я вам чесно скажу, за всі роки я маю терпіння на пасажирів. Машиністок в Україні немає, начальниць потягів Інна нарахувала лише 6. А от провідниці чи не в кожному вагоні. Ті самі мішки з білизною тягаємо. І з чистою, і грязною. І те саме вугілля ми грузимо. Тим більше, що треба підготувати ще себе в дорогу. Коли ти вже виснажений, а тобі ще треба з пасажирами спілкуватися і бути на позитиві. Розчищають, подрібнюють кригу. Прибиральниці захисним щитом стали, коли взимку добряче замило снігом. Така робота від жінки потребує сил і багато позитиву. Слава Богу, хоч робота є. Чепуримося, як же ж, з прическами ходимо, макіяж, губи всі крашуть, глаза підводять, а як же. На підмогу комунальницям хіба важка техніка.
Ось цією кермує єдина водійка МАЗу. Вантажівки вожу і автомобілі з причепами. Елеонора взимку розчищає столичні шляхи, влітку їх поливає. На інших вантажівках довозить щебінь, пісок і асфальт. Її машина важить 10 тонн, стільки ж вміщує. Чому вона всіх дивує, розуміє. Є гідропідсилювач керма. Машина в керуванні не важка. Треба зважати на те, що вона не всюди може пройти, ця машина за габаритами. Тобто це треба звертати увагу і, в принципі, готуватись до цього, коли їдеш. У лікарні теж уся робота на жіночих плечах. Медсестер понад 96%. В освіті ситуація така ж. Вчителів жінок майже 86%. Зараз чомусь така думка, що жінка повинна бути найкраще господиною і мамою. А всі великі діла чомусь повинні творити чоловіки. Ці великі справи, вони якраз робляться не м'язами, а розумом, кмітливістю та винахідливістю. Чим вищі посади, тим менше жінок. Чоловіки там, де приймають рішення, жінки там, де багато важкої та марудної роботи. Тож у бізнесі поки чоловіки. Зі 330 найбільших компаній країни лише 11 у власності жінок. Та є позитив. Дрібними підприємцями за останні 10 років дівчата ставали трохи частіше. Поволі активізуються жінки і в політиці. На місцевих рівнях їх майже 30%, у парламенті лише 20%, в уряді – 13%. А причини – на поверхні. У нас є стереотипне мислення, є суб'єктивні проблеми занищеної самооцінки, є питання інфраструктури, на них не можна не зважати, да, тому що коли черга в дитячий садочок або його немає, для того, щоб просуватися, особливо в політичній сфері, потрібні фінансові ресурси. Наталії Букрєєвій пощастило керувати спершу селом, потім двома районами Донеччини. З підлеглими звикла спілкуватись мовою аргументів. Вважає, що саме жінки мають особливий підхід до роботи у владі. Як ми вистраюємо свою родину, так ми і намагаємося вистроїти відносини саме в державному органі, саме в громаді. Тобто на умовах партнерства з іншими органами влади. В уряді хочуть запровадити гендерні квоти серед керівників державних та приватних підприємств. Та поки це тільки плани. Наразі Україна лише на 59-й сходинці серед 152 країн світу за рівнем прогресу в питанні гендерного рівноправ'я. Але змінам бути певні наші героїні. Христина Величанська, Вікторія Грибанюк, «Факти», ICTV. Одразу дві медалі на чемпіонаті Європи з легкої атлетики здобули напередодні українські стрибунки у висоту. Змагання завершилися у польському Торуні. 19-річна Ярослава Магучих, для якої це була перша участь на дорослій континентальній першості, виграла золото із результатом 2 метри рівно. Причому всі планки Ярослава брала з першої спроби. Срібло дісталося ще одній українці Ірині Геращенко, яка стрибнула на 1,98 м. Подіум переможниць міг стати повністю українським, однак Юлія Левченко зупинилася на четвертій сходинці. Золото Магучих стало вже другим для України на цьому турнірі. Днем раніше чемпіонкою Європи у стрибках у довжину стала Марина Бех-Романчук. До чемпіонства України в еко-ініціативах ще, на жаль, далеко. Ми досі тільки вчимося не смітити, переробляти, сортувати і берегти. Проте головне, що дедалі більше українців хочуть бути еко-свідомими. Цікаво, що в нас часто еко-ініціативи просувають саме жінки. На честь 8 березня «Факти» поспілкувалися з українками, які розвивають екологічний бізнес. Оксана Михайлова продовжить. Це сорочка з органічного мирного шовку, він етичний. Мирний та етичний шовк, значить, під час виробництва не загинув жоден шовкопряд. Адже для звичайного шовку комах варять. А ця блуза вже з бананової тканини. Марина і Ніна 2 роки тому вирішили заснувати бренд суто екологічного одягу. Півроку вивчали міжнародний ринок, знайомилися з виробниками екоматеріалів і стартували. Також ми використовуємо етичну шерсть, тканини з евкаліпту, кактусів, з апельсинів, бананів. Шукаємо таких виробників, які можуть це підтвердити своїми сертифікатами, намагаються фарбувати усі тканини натуральним шляхом. Взагалі ми усіх партнерів і постачальників шукаємо так, щоб вони розділяли наші цінності такі сталого розвитку. Торік
рік їхніми наставниками стали дизайнери світових брендів. Основні клієнти – у Європі, бо справа ця не дешева і для українського ринку непроста. Когда мы только начинали, там, почти 2 года назад, то такую слышали неутешительную статистику, что только где-то 1% населения готов доплачивать за экологичность. Мы для себя ставили такой цели и задачи, чтобы максимально популяризировать эту тему в Украине и повышать осведомленность, формировать привычки экологичные у населения, то есть, чтобы создавать своего клиента здесь. 8 березня виповнюється 2 роки українській екологічній зубній щітці. Дар'я запустила виробництво зі своїм чоловіком. Про це вирішили буквально на 2-му побаченні. Розробка унікальна, щітку можна повністю переробити, тоді як навіть бамбукову 2-й раз уже не використаєш. Її щетина з силікону, а основа з цукрового очерету. Після використання зубної щітки тіло та голівка легко відділяються та відправляються відповідно на переробку до паперу або до пластику. Ми знизили використання води. Виробництво паперу, воно забруднює велику кількість води. Ми ж у виробництві майже її не використовуємо. Найбільше замовлень від готелів. Там щітки зазвичай використовують 1 раз. Це корейські готелі та офіси Netflix. А тепер доєднався й український клієнт. У майбутньому новатори сподіваються вийти на продаж у роздріб. Рівень споживання українців росте, а ще хочуть взяти на себе й соціальну функцію. Ми маємо поставляти наші щітки до таборів біженців, до незахищених верств, знову ж таки, населення, в яких просто немає коштів на предмети гігієни. Наш найбільший план – це запустити своє виробництво в Україні. Такі зубні щітки стали би 41-м різновидом матеріалів на цій станції сортування. Україна без сміття та її очільниця Євгенія Аратовська вже 6 років привчають українців збирати, розділяти та переробляти відходи. Ми постійно збільшуємо кількість вторинних матеріалів, яких можна врятувати. Метал йде на переробку, пластик там на утилізацію або переробку, якщо маркований. Ага. А з цього робиться бахіли багаторазові або оці нарукавники. Розпочинали з кількох волонтерів, а за пандемію кількість уже штатних працівників зросла до 500. Клієнтів уже 1000, і разом з ними за рік збирають 400 тонн відходів. Чистота, порядок – це наша відповідальність, да, за те, щоб жити якісним життям. А по-друге, втрачати матеріали, які потрібні нам щодня там, для виготовлення нових товарів, ну, це безглуздо, це халатно. Ми маємо це використовувати, маємо це знову і знову повертати в коло виробниче. Оксана Михайлова, Артур Турович та Євген Зозуля. Факти ICTV. На цьому все. Більше фактів на нашому сайті факти.com.ua. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимося у випуску о 8:45. Бережіть себе.